Шановні депутати, дозвольте нам з Віталієм Івановичем і начальником головного управління Національної поліції Житомирської області Перечуком Олегом В'ячеславовичем вручити державні нагороди сім'ям загиблих поліцейських. Нагородити орденом за мужність 3-го ступеня посмертно майора поліції Гарячука Івана Андрійовича, інспектора з реагування патрульної поліції сектору поліцейської діяльності, першого відділу поліції Коростенського районного управління поліції. Просимо вас, Ірину Васильівну, та дітей Владислава та Віолетта отримати нагороду. Сьогодні, коли отримали орден за мужність, який чоловік дійсно заслужив за всі свої роки, які він працював в поліції, і саме головне, що він поклав своє життя за це. Чесно кажучи, дякувати за орден тут слів немає, тому що це не має бути подяка. Мені єдине, що я хочу сказати, що кожен з людей, кожен з депутатів, ось тільки що нас на сесії нагородили, щоб кожен з них, кожен не тільки як депутат, а кожен як людина прикладав якнайбільше зусиль до того, щоб пришвидшити мир, щоб закінчилася війна. Тому що дійсно кожна людина якоюсь мірою може свій вклад принести до того, чи підтримати навіть людину, якщо немає ніяких там задатків волонтерської діяльності, просто підтримати ту людину, прихистити біженців. Обов'язково у нас зараз головна ціль, що наші батько моїх дітей, мій чоловік, загинув не просто так. Хочеться, щоб війна швидше закінчилася. І не дай Боже, щоб діти наші, племінники і інші хлопчики страждали, щоб швидше настав мир.